Она заявила, что она будет артисткой. В 6 лет она сказала, что она будет работать и жить в Голливуде. Она нам рассказала абсолютно четкий бизнес-план, что значит 2 фильма в Голливуде. И я покупаю себе дом в Америке, еще 2 фильма, потом дом в Европе, еще 2 фильма. Ну и вам что-то могу купить. От такі недитячі плани на сьогодні у 13-річної доньки Сніжани Єгорової Олександри. Що не кажи, а родина Єгорових-Мухарських – взагалі українське сховище талантів. Чоловік Антін Мухарський – відомий телеведучий, шоумен, співак, актор та навіть художник. Сніжана, ну, хіба що макраме не в'яже. Не дивно, що і дітки в родині налаштовані більш ніж творче. Тож 13-річна Саша, поки Голлівуд ще в планах, вирішила розкрутитися у вітчизняному шоу-бізнесі. Тоша мені подарував пісню, 4 навіть пісні, ми їх одну я записала вже. Мені здається, вона дуже стане популярною. А вже ж після участі у новоканадському шоу «Україна сльозам не вірить» популярною стала сама Саша, адже там вона посіла 2 місце і неочікувано відкрила в собі не тільки акторку, а й співачку, яку зацінив навіть сам Костянтин Меладзе. Ми розмовляли з Костей Меладзе, він абсолютно серйозно сказав, що Сніжан я не чекав і її потрібно займатися. А у Сашин акторський хист закохалася російська кінодіва і вічна Мері Поппінс Наталя Андрейченко. Наталя Андрейченко, яка всячески вирішила содействовать і сопутствовать Саше, і вона сказала, що коли Саша приедет в Америку, она познакомит ее с агентом, потому что она очень сильно верит в ее творческую удачу. И это при том, что девчонка лишь в 7 классе, и насправді ще зовсім дитина. Что у меня просто маленькая челюсть, поэтому выпала суд. Але цілеспрямована Саша навіть з дитячою дірявою посмішкою має намір затьмарити голівудські посмішки і Камерон Діас, і Анджеліни Джолі, і переспівати, якщо не Мадонну, ну то хоча б Примадонну. Але попри амбіційні плани, встигає молодша Єгорова і банально до школи походити. Бо яка ж то зірка з 2 у щоденнику. Школа, до речі, звичайна, без басейнів та тренажерних залів. Проте з камерами спостереження усюди. Але дітям це аж ніяк не заважає. А це найкращі подружки знаменитої семикласниці Єгорової. Я Юля. Я Маша. Я Оля. І сьогодні в них відкритий урок з хімії. О, бачу, Єгорова піднялася. Викликає хімічну реакцію 13-річна Саша не тільки у реактивів, а й в серцях хлопців. Мальчики пишуть, я в тебе влюблена. Хлопці то всі в захваті. Всі в неї закохані, особливо, коли вони бачили її на екрані. Вона така там доросла, вона дійсно зірка. А у дівчат трошки я відчувала, що є така заздрість. Проте заздрість пролізла, здається, і у якогось нечемного старшика. Класника, який під час інтерв'ю подружки Саші з силою штовхнув дівчину в спину. Чинова старшокласника стояла там, де там хлопці чекали постійно її. Та й самі Єгорові іноді шиплять у спину, але вона може за себе постояти. На щастя, ця драка жартівлива. Так тендітна Саша демонструвала ексклюзиву, що може своїми довгими ногами не тільки хлопців вражати, а й кривдників побивати. Якщо в школі Єгорова звичайна учениця, то поза нею зірка початківиця. Після закінчення проєкту «Україна сльозам не вірить» вже встигла самостійно виступити на дитячому святі. Де у залі нервувалася знаменита мама, головна опора та головний критик. Жизнь говорит, мам, я нічого не боюсь. Ні, ну кроме одного. Я говорю, що, доченька, що? Ну я боюсь тільки свою маму. І як назло, на цьому дебютному виступі у доньки раптово вимкнулася і фонограма, і мікрофон. Глядачі завмерли, але відважна дівчинка не розгубилася і доспівала акапельно. Винагороду за мужність отримала щирі і просто шквальні аплодисменти.
Бойове хрещення відбулося. Якщо на прем'єрі лажа, значить все остальное буде хорошо. А наступний етап – знімання власного першого кліпу. Два тижні тому лише за одну ніч Саша в компанії режисера та власної мами відзняли дебютну роботу на пісню «Плачет небо», яку Саші подарував відчим Антін Мухарський. Такий сімейний бізнес у нас. За задумом, це магічна історія, чимось схожа на славнозвісні «Сутінки». Без вампірів, але з янголами. Сучасно, витончено, загадково. Тож вітайте нову співачку на українському шоу бізнесовому «Небосхилі». Ввечері новоспечена юна зірка повертається куди? Додому, де вона – одна з чотирьох дітей родини Єгорова-Мухарські. До речі, ексклюзив – єдина телекамера, яка тут побувала. Тож, велком! У нас тут ще красиві шарики, тому що вчора у моєї сестри младше було день рождень, їй сповнився годик. А ось і винуватиця вчорашнього свята. Хто там? Хто там? Телекамера? Хто це таке? Кака. Слышали? Зовсім не каками регулярно трапезує уся родина за цим столом. Дуже смішно, ми тут кушаємо, завжди говоримо о цій картині. Ця картина називається «Ябичка». А усамітнітись юна Єгорова може у власній кімнаті. Моя кімната – це моя крепость. А також нагадувачка про нові подвиги. Голлівуд чекає, PS – щастя є. Вот. И мой автограф для фанатов моих. Вот потом тоже голливудская звезда Саша Егорова. И пока Ольга Куриленко та Джулія Робертс нервово чекают на появу новой голливудско-украинской зірки, Мадонна чи Примадонна таки можуть розслабитися. В первую очередь я актер. Что певица мне никогда не будет, там голоса вообще нету. Ну, поживемо, побачимо. И якщо премію MTV «Донька Єгорової» нас не порадує, то Оскаром може бути.